Я стала писати акт. Він сказав, що заберіться з мого кабінету, біжіть, пишіть там. Я кажу, ні, я при свідках мушу написати цей акт. Він заберіться. Тоді я ще не відійшла від столу, він вилітає за столу, відпихає в сторону за оздоровчим медпунктом, біжить до мене, я піднімаю голову, він хапає з стола ті всі акти і так далі, що в мене лежало, комкає їх і швирляє, не знаючи куди. Поки я отямилася, так як при свідках, він замахнувся на мене кулаком. Я розвернулася, пішла і сказала, що я буду писати в прокуратуру. В якому випадку? Він, в тому випадку він сів на своє місце, став улибатися і казав, пишіть. Так він сказав? Так. Кажу, добре, я напишу. І я вийшла з кабінету. Надалі я вже не знаю, що і як. Я прийшла в свій кабінет, стрес, по-перше, переляк. У мене сиділа ще одна людина, яка прийшла, щоб я вибрала йому пенсію. Документи зробила. Він дивився на мене і казав, що з вами таке? Я кажу, у мене така ситуація, що мене в кабінеті чуть не побили. Питається, за що? Я не знаю, що правильно, що неправильно, що я зробила зі своєї сторони. Но хамськи обзивати і поводитися, я думаю, що це некоректно, так як керівника. І погрожувати. Потім, сидівши цей же ж, коло мене сидів цей людина, яка прийшла, я сказала, що посидьте, бо мені погано, мені зробилось погано. Я кажу, я боюся сама залишатися в кабінеті, бо я не знаю, яка може бути далі реакція. Він, посидівши в мене, ми покликали медика, який при свідках змірила мій тиск, який зашкалював, в мене кружиться голова і так далі. Звідси мене відправили в лікарню. В амбулаторії мені надали ще допомогу, перед тим мені дала допомогу медичний працівник наш, потім мені завезли в лікарню, так само і зараз мене залишили в стаціонарі. У вас недавно був інсульт? У мене інсульт був з січня місяця по травень, я тільки вийшла, і мені інсульта, це був у мене вже другий інсульт. Скільки у вас зараз тиск? На даний момент Ні, було був тоді, 200 був. На 120, угу. Потім став на 180.